Денис відвідувачем нашого сайту, інтернет-магазину. Хочу представити вашій увазі пилораму шинно-бензинову для дому і дачі, для господарства. Так вона виглядає, каретка, колія. Підйом. З чого складається? Підйом у нас здійснюється за допомогою цієї ручки через редуктор, ланцюг. Отак стоїть. Ручка штовхати пилораму, відповідно, ручка газу. Тут тросик іде під'єднаний прямо до двигуна. Далі, що у нас тут є? Каністра невеличка для змазування шини на пилораму. Отак вона йде. І попадає прямо, мастило попадає прямо на шину. Прилаштували ми, звичайно, капельницю. Тут, от, як ви знаєте, в капельниці можна перекривати і регулювати каплі, щоб мастило попадало на шину. Далі. Тут є в нас розташовані отакі розміщені втулки спеціальні. Для чого вони служать? Вони служать як направляючі, тобто труба в трубу йде для підйому, і плюс регулювати шину повздовж поперечному напрямках, якщо вона дає поганий різ, або вам потрібно відрегулювати. Тут, як ви бачите, лінійка розташована, отут мітка, такі у нас вирізана, і отак лінійка розташована, щоб можна було регулювати собі висоту, тобто товщину порізу. Так, мотор в нас Садко, бензиновий, 200-й, потужність 6,5 кінських сил. В моторі бензина заливається, от як ви бачите, тут намальовано на пробці бензин, догадатися неважко. Ручка старту впуску і сюди заливається, відповідно, мастило. Шина, штіль Дороматік, в даному випадку ми взяли. Шина, хочу сказати, йде спеціально для повздовжнього розпилу. Це є 20-дюймова шина, 50 см, тобто я не знаю, чи тут буде бачити. Отак. 50 см або 20 дюймів вона йде. Йде спеціальна шина, кут заточки ланцюга 10 градусів. Спеціальний кут заточки. Далі. Мотор у нас на таких подушках резинових, вібраційних, спеціальних, сидить. Для того, щоб гасити вібрацію при різі. Цей болтик у нас є для натяжки шина. Тут викруткою за викруткою крутите і, відповідно, натягуєте шину і опускаєте назад. Колія. В даному випадку у нас 4 метри. Таке замовлення маємо на 4 метри. Взагалі стандартна довжина 6 метрів, але по бажанню можна виконати будь-яку. Ну, хоча б мінімум 3 метри, щоб було. Значить, як у нас бревно стоїть? Тут от просверлені спеціальні отвори на всіх трьох опорах. Стоїть отут. Трубка запихається. Можна більшу, можна меншу, тобто в залежності, яке у вас бревно рішити, в діаметрі, що вам потрібно. З цієї сторони зажимається отакими зажимами. От один зажим, другий. Зажими. Зажим розміщений на трубі, от він витягується, отут з труби витягується. І сама труба отут, ви бачите, болтом приперта. Якщо витягнути болт, береш, витягуєте її от сюди, в ту сторону. Тобто вона, що складного нема, витягується запросто і дуже просто. Так, ну зараз попробуємо різати, продемонструю вам якість різу.